Моє вітання на ICTV час. Новин головні факти на першу половину п'ятниці. Кількість хворих в Україні невпинно наближається до 11 тисяч. За минулу добу захворіло 455 людей. Це значно менше, ніж учора. Однак кожен четвертий – медик. Одужало 175 людей, померло, як і дві доби поспіль, ще 11 пацієнтів. Найбільше хворих у Чернівецькій області, Києві та на Франківщині. МОЗ закликало українців провести свята вдома, аби країна якнайшвидше змогла вийти із карантину. Обмеження планують пом'якшити вже з 11 травня. Однак від сьогодні уряд дозволив відкрити ринки за умови дотримання певних вимог. Це масковий режим, постійна дезінфекція, відстань між продавцями не менше 3 метрів. Також діє норма – одна людина на 10 квадратних метрів. Оскільки виконати такі вимоги досить складно, то, приміром, столиця відтермінувала відкриття базарів. Щоправда, стихійній торгівлі карантин не заважає. Зачинені офіційні ринки в більшості обласних центрів, а там, де відкрились, переважно стоять поки порожні. У Луцьку відкрили раніше заплановані сільськогосподарські ярмарки. Цікава ситуація в Черкасах, де ринки влада відкрити заборонила, зате дозволила відкрити перукарні, вуличні кав'ярні, а ще торгувати непродовольчими товарами. Таке завчасне скасування карантину розкритикував міністр охорони здоров'я. Це може призвести до катастрофічних наслідків. Звісно, діям міської влади буде надана відповідна оцінка, в тому числі і правоохоронних органів. Ми кожного дня аналізуємо ситуацію і готуємо пом'якшення карантинних заходів вже з 11 травня. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за фактом ухваленого в Черкасах рішення про послаблення карантинних обмежень, повідомляє офіційний сайт Національної поліції. Та насправді сьогодні в місті відкрили тільки поодинокі точки. Кав'ярні, які зняли факти, обслуговують по одній людині і то виносять на вулицю. А ще підприємці прямо посеред міста організували міні-пікет. Вони вимагають, аби уряд усе ж пом'якшив карантин і дозволив бізнесу працювати. І ми вже півтора місяці без жодної копійки доходу, але ми отримуємо вимоги банків по сплаченню кредитів, ми отримуємо всі комунальні рахунки, ми отримуємо всі орендні рахунки. Сумним лідером за кількістю хворих залишається Буковина. 1667 випадків. У Києві нині майже 1500 недужих. На карантин закрили 2 гуртожитки. На вулиці Бажова, де виявили одного хворого і 60 контактних осіб, та на вулиці Бойчука. Там 5 хворих і решта мешканців контактні. Хворих госпіталізовано, будівлі дезінфікують. В Івано-Франківській області вже майже 900 інфікованих. На Миколаївщині новим осередком коронавірусу стало місто Нова Одеса. Там занедужала лікарка райлікарні. Усього в області 140 випадків ковіду. На Херсонщині 120. Через коронавірус на свята там закриють курортні зони. На Арабатську стрілку цими днями зможуть потрапити тільки місцеві жителі. Курортні селища Приозерне, Генічиськ, Гірка, Щасливе та Стрілкове також закриють. Крім того, блокпости встановлені на курортах Скадовськ, Лазурне та Залізний порт. На Рівненщині за добу 30 нових випадків. У більшості регіонів додаткових карантинних обмежень не запроваджували. Втім, закликали людей не збиратися компаніями. Чим більше ми будемо дотримуватись протиепідемічних обмежень, тим швидше вийдемо з карантину. Будьте свідомими і залишайтесь на травневі вихідні вдома. Свято з відтінком радянщини, але до Радянського Союзу немає жодного відношення. Сьогодні 1 травня – День праці, який відзначають у 143 країнах світу. Його започаткували у Сполучених Штатах 1888 року після переможних демонстрацій робітників. Радянська пропаганда активно використовувала цей день для просування комуністичних ідей, зокрема в Україні. Але після воєнної агресії Росії це вже не свято, а день відпочинку на природі. Щоправда, у час карантину вулиці порожні, ні мітингів, ні відпочинку. У Харкові вперше за історію незалежності України комуністи не зібралися на травневу ходу. Прихильників лівих ідей налякав коронавірус. До пам'ятного знака першої майовки, встановленого в центрі міста, протягом години прийшли з десяток людей. Підходили максимум по троє. Поклали квіти і розійшлися. Немає традиційних пікніків із шашликами у центрі міста Саржиному Яру, де зазвичай опівдні багато народу, лише прихильники здорового способу життя. Порожньо і на пляжах та в лісах на околиці міста. Поліція контролює дотримання карантинних заходів і попереджає, за шашлики і зібрання більше 2 штрафуватимуть. Ось так робимо. І приймаємо сонячні ванни, а потім ось так.
Мы охрана общественного порядка, чтобы никаких не проводилось всяких там вечеринок или массовых отдыхов. Кого спіймали? Так, конечно, нет. Все згідно чинного законодавства дотримуються. В Одесі традиційних пікніків сьогодні поки немає. На трасі здоров'я, у паркових зонах та в прибережній зоні міста, де традиційно щороку збиралися одесити, нині безлюдно. На з'їздах до моря стоять пости поліції, які обмежують рух транспорту. А ось біля моря одесити прогулюються. Від ранку спокійно і в столиці жодних мітингів чи інших масових зібрань не зафіксовано. Порожньо і в парк. І вже понад мільйон людей хворі на коронавірус у Сполучених Штатах. Померли майже 64 тисячі. Експерт Білого Дому щодо інфекційних захворювань повідомив, що вакцину від COVID-19 варто чекати у січні наступного року. І це за оптимістичними прогнозами. Президент США водночас Дональд Трамп заявив, бачив докази, що COVID-19 створили у лабораторії в китайському місті Ухань. Хоча американські спецслужби раніше заявляли, що вірус природного походження. Ми намагаємося дізнатися, як це сталося, звідки і від кого взялося. Ви маєте якісь підтвердження, що вірус був штучно створений у лабораторії в китайському місті Ухань? Так, я маю, так. Але не можу вам сказати, мені не дозволяють це говорити. Рекордно швидкими темпами зростає кількість хворих на коронавірус у Росії. Понад 114 тисяч. За минулу добу зафіксували 8 тисяч нових випадків. І це лише офіційна статистика. Російські медики, які працюють із хворими на ковід, анонімно повідомили, що в багатьох містах практично немає засобів індивідуального захисту і тестів. Прем'єр-міністр Михайло Мішустін розбиратися із ситуацією не в змозі. У нього коронавірус, і він на карантині. В Італії вдвічі більше людей одужали, ніж інфікувалися. В Іспанії за добу померло 268 людей. Це найменше за понад місяць. Ну і рекордно низьку кількість смертей з початку епідемії за добу зафіксували у Франції. Там померли 289 людей. Загалом жертв понад 24 тисячі. Франція на п'ятому місці за темпами поширення COVID-19 у світі. Та уряд вже планує поступово послаблювати обмеження. Водночас запровадять деякі правила, щоб не допустити нової хвилі епідемії. Докладніше в сюжеті наших колег з Радіо Свобода. З 11 травня Франція планує почати свій вихід з карантину, і уряд вже презентував свій поетапний план. Однак з уточненням, це стане можливо лише за умови максимум 3 тисяч нових випадків коронавірусу на день по всій країні. Маска стане обов'язковим атрибутом у громадському транспорті, у продавців магазинів і вчителів у школах. Планується відкриття всіх магазинів, площа яких не перевищує 40 тисяч квадратних метрів. А от кінотеатри і ресторани лишатимуться зачинені. І не можна збиратися більше, ніж 10 особам в одному місці. Школи відкриватимуться поетапно. Ми пропонуємо поступове відкриття дитячих садків і шкіл з 11 травня на всій території Франції. Це відбуватиметься на добровільних засадах. Другий етап буде 18 травня. Однак лише у тих департаментах, де циркуляція вірусу дуже низька. Там ми можемо відкрити перші класи середньої школи. План уряду розписаний на травень. Про початок червня прем'єр говорить неохоче, бо допускає нову хвилю вірусу, яка може призвести до нового карантину. Продуктові магазини на карантин не закривалися, тож їхні працівники відчули на собі всі наслідки локдауну. Шалених черг, як раніше, вже немає. Однак і ціни зростають ледь не щодня. Спитаємо, чому. Це помідори з Франції. Ціна 6,5 євро. Це нормальна ціна? Ні, в нормальні часи вони мали б коштувати максимум 4,5 євро, не більше. Вони дорожчають через більші транспортні витрати і збільшення попиту. На ринку обмежена кількість помідорів, але люди хочуть більше, тому ціна росте. Ціна на овочі і фрукти зросла на 30% з початку карантину. Зокрема, через те, що водії відмовляються займатися доставкою, бо бояться заразитися вірусом. Лишаються також відкритими магазини електроніки. Багато французів зараз працюють дистанційно, тож часто треба ремонтувати комп'ютери чи телефони. Директор магазину Давід каже, що після запровадження карантину його прибутки суттєво впали. Клієнти нічого нового не купують, тож основна робота зараз – це ремонт. Тому він вирішив зосередитися на безпеці і закрив вхід до магазину.
Ви не можете зайти в магазин, і це головна мета, щоб усіх захистити. Ми беремо техніку клієнта, дезінфікуємо її просто тут, біля входу, тож наш працівник не ризикує заразитися вірусом. А після ремонту ми знову дезінфікуємо девайси і віддаємо їх клієнту. Це мені зовсім не заважає, навпаки. Я, наприклад, коли приходжу сюди, то я близько не підходжу і стараюсь дотримуватись дистанції. Метр, півтора. Не можна зайти всередину. Я почуваюся тут у безпеці. Такі скляні конструкції планується встановити у більшості французьких магазинів. І прибирати їх після закінчення карантину ніхто не збирається. Євгенія Руденко, Бруно Мажори, Радіо Свобода з Франції. Підприємства платитимуть за електроенергію ще більше. Напередодні державний тарифний регулятор енергетики НКРЕКП ухвалив рішення, згідно з яким скасовується пільговий тариф вихідного дня на електроенергію для непобутових споживачів. Експерти зазначають, рішення вигідне насамперед енергетичному холдингу ДТЕК. Про це повідомив 24 канал. Раніше протягом вихідних ціну електроенергії знижували через низький попит серед споживачів, однак тепер повернули звичайний тариф. Тож вартість в Україні буде в еквіваленті 50 євро за мегаватт-годину, попри те, що в Європі, наприклад, в Угорщині вона становить 15 євро. Також в Україні повністю заборонили імпорт електроенергії навіть з Білорусі. За минулу добу у Збройних силах України хворих на ковід не виявлено. Російські найманці напередодні щонайменше 15 разів атакували позиції українських військових. Ворог обстріляв Павлопіль, Піски, Авдіївку та Новотошківські. Гатив із мінометів великого калібру, протитанкових ракетних комплексів, гранатометів та стрілецької зброї. Сьогодні зранку ворог уже 9 разів обстріляв позиції українських військових біля Водяного та Кримського. Двоє наших вояків поранені. Водночас військовослужбовці об'єднаних сил знищили з ПТРК авто окупантів, які здійснювало підвезення боєприпасів на позиції. Травневі свята в Україні дощові, часто із грозами. Опади прогнозують у центрі, на півночі, у Карпатах, а ще на Одещині і Миколаївщині. При цьому буде досить тепло. На сході – до плюс 26. Найтепліше сьогодні на Дніпропетровщині. Така ж погода триватиме весь тиждень. Щоправда, до понеділка температура знизиться на кілька градусів. Ну і весняна погода спонукає українців навіть попри обмеження і карантин мріяти про літні відпустки. Дуже кортить після двох місяців сидіння в чотирьох стінах полетіти десь за моря, океани. Втім, з 11 травня, коли має завершитись термін карантину, кордон навряд чи відкриється, як і авіасполучення. Тож українцям доведеться провести відпочинок на своїй батьківщині. Цього літа готельєри сподіваються на небачений наплив туристів. Та чи справді люди поспішають бронювати морські курорти і які цьогоріч будуть ціни? Дізнайтеся далі. Єремчику, дивися, море. Море. Море поки лише на картинці, а валіза хіба за іграшку. Сім'я Жовак про відпустку тільки мріє. Бронювати готелі не поспішають. Коронавірус вніс свої корективи. Поки карантин є, то нікуди не їдемо. Буде дозволено, будемо їхати. Де менше людей, до родичів точно поїдемо. А море дуже хочемо і дуже надіємося. З відпусткою зволікає не лише Алла. Зазвичай високий сезон в Одесі починається всередині липня. Втім, нині українці лише дізнаються про вільні місця і нічого не бронюють. Хоча цьогоріч ціни на оренду нерухомості геть не кусаються. Ціни упадуть і значительно упадуть на 30-40%, тому що цей сезон буде абсолютно розраховано на внутрішнього туриста. Стандартне жилье – це буде 400 гривень. На Азовському узбережжі ситуація також невтішна. Володимир – власник бази на Федотовій косі. Нині в нього заброньовано чи не вдвоє менше номерів, ніж торік. Щоб привабити туристів, приміром, ось цей номер на трьох у пік сезону здаватиме за 1200 гривень на добу, як і минулого року. Втім, і це ціна не остаточна. Збільшувати точно не будемо, а там воно покаже трошки далі. А знижувати? Може бути, що і знижувати будемо. Процентів на 15. До 20. Пансіонати курорту Коблеве готові перенести дати заїзду та зберегти акційні знижки. Через епідемію тут не чекають постійних гостей з Білорусі та Молдови. А до звичних заходів гігієни деякі пансіонати додадуть антисептик і кварцування. Ми обговорюємо можливість заїзду в готель, але прямих броней, прямих підтверджень і предоплат з наших гостей ми поки не беремо. Бердянські готельєри також готові на поступки. А бердянці, які здають відпочивальникам в оренду по кілька кімнат своїх приватних будинків, взагалі у розпачі. Я думаю, что все-таки этот карантин растянется надолго. Лето, наверное, не будет в Бердянске.
курортного сезону, я так думаю. Оптимістично до сезону налаштовані хіба на курортах Херсонщини. Торік бази відпочинку Арбатської коси, Скадовська і Залізного порту прийняли рекордну кількість відпочивальників. Якщо карантин закінчиться до червня, тут очікують не менше гостей. Катерина Рудешко, Андрій Почтєв, Назар Бурхан, Олена Горячева. Факти ICTV. Нам думати про відпочинок поки не доводиться. Отже, наступні факти дивіться о 18:45. Не пропустіть. Усім хорошого дня.